Однокласники Мирослава та Філіп вже майже півроку сортують сміття. До питання захисту довкілля ці юні мукачівці ставляться серйозно. Ми збираємо кришечки для того, щоб зберегти нашу чисту екологію. Пластик, скло, папір та органіка – все окремо. Так тримають сміття вдома, сортують непотріб і в школі. Це є папір, пластик і органіка. А от кришечки від пляшок несуть сюди, у шкільний двір. Ми, як старші, показуємо приклад меншим учням. Ми збираємо ці кришечки в серце доброти, потім їх відправляють на завод, який їх переробляє. Це коване серце у загальноосвітній школі номер 2 в Мукачеві встановили не так давно, а воно вже майже заповнене кришечками. Їх збирають як дорослі, так і найменші учні школи. Ці кришки підуть на допомогу воєнним. Як виявляється, у цій школі вирішили заробити гроші на смітті. Спочатку мета – зібрати вдосталь пластикових кришок, згодом їх відсортують та продадуть. По сумі воно, звичайно, відрізняється. Окремо так само, як кришечки, окремо папір, пластик. Також у нас кожен рік проводиться збір макулатури загальний в школі. Є вилучені кошти і ми спрямовуємо їх тільки на благодійність. Звичайно, кошти йдуть на потребу і допомогу армії. Це вже не перша подібна акція в школі. Тут питанням захисту довкілля займаються вже 4 роки. І завжди кошти спрямовують на благодійність. Ми збираємо макулатуру, здаємо макулатуру, за це отримуємо кошти, звичайно, невеликі, але кошти і діти, ці кошти спрямовують на благодійність. Ці кошти спрямували діти для нашої учениці, яка переборювала важку хворобу. У школі сортують сміття у кожному класі. Як це робити, можна побачити на банерах у коридорах. Тут збирають макулатуру, пластик, а ще батарейки. Наприклад, ми весною здали 34 кілограми, і ми прорахували це понад 1500 батарейок. Це 34 кілограми, ми їх спеціально відважили, і вони нас прийняли. І от повна коробка таких відпрацьованих батарейок, це дорівнює 34 кілограми приблизно. Ну, плюс-мінус, тому що, але ніс, воно дуже важке. Взяли участь у всеукраїнському проєкті. За свої старання вже незабаром отримають компостер для листя. А ось цей прес вже днями прибув у заклад. Ми були відібрані до числа тих шкіл Закарпатської області, зокрема і Мукачівської громади, які приймають участь у цьому проєкті. І вже маємо певні результати. По-перше, ми маємо можливість самі ділитися досвідом і набирати досвід, вчитися досвіду інших шкіл України і Закарпатської області. А окрім того, цей результат вже бачите, він втілився у тому, що ми отримали від цього проєкту, який називається Zero Waste School. Він доволі поширений вже на Україні. І отримали такий прес. Цей прес можна пресувати будь-що. Учні серйозно ставляться до питання захисту довкілля, бо ж тут кожен знає. Які гені будуть, коли дихати свіжим повітрям? А от такі легені будуть, коли ми будемо забрудненим повітрям дихати. Ну а вилучені кошти з продажу кришечок учні вирішили пожертвувати для виготовлення протезів для солдат. Адже щиро вірять у перемогу України і сподіваються допомогти її наблизити.